Питання утеплення і зими зв'язане з загрозою нестачі енергоресурсів взимку, і потрібно роз'яснювати людям спосіб зменшення витрат і заміни одних ресурсів інших. Я вам відповім на це питання, тому що дуже багато років тому я вже відповідав і сказав. Десь 10 років тому до мене в руки потрапили, господі, знову от вечір вилітає, дослідження, потрапило дослідження. Там було десь 20 істочників витрат тепла в будинку. Ну, десь 20. І мене це зацікавило, але так як я звик все аналізувати, що я зробив? Я взяв і відсортував від найбільшого до найменшого по витратах в процентному відношенні від того, що є. Так ось, на першому місці по витратах, знаєте, що ось тут було написано? Не здогадаєтесь ніколи. Чиста дисципліна. Тобто, більшість витрат, який би ви будинок не взяли, від того, наскільки в нас культура використання енергії. Якщо ви врубаєте опалення на максимум, на 30 градусів і відкриваєте вікна, ніяке утеплення вам не допоможе. Якщо ви, заходячи в будинок, відкриваєте двері, а потім на протязі там півгодини туди-сюди бігаєте з відкритими дверима, ніяке утеплення вам не допоможе. Якщо у вас на радіаторі нема елементарних регуляторів температури для того, щоб зменшити цю, щоб підтримувалася та температура, котра для вас комфортна. Оце все питання культури відношення до енергії, до її економії і так далі. Так оце було на першому місці. А утеплення було десь ось тут, під кінець тільки. От утеплення будинку було десь там, тільки десь там. Тому що над ним є ще вентиляція. Коли ми дивимося сучасний будинок, котрий вже був утеплений до предпоследніх нормативів, так, то там вже не можна зробити будинок тепліше, якщо ви не встановлюєте примусову вентиляцію. Розумієте? І виходить, чому? Тому що для того, щоб працювала природня вентиляція, вона потребує енергії, їй потрібно це тепло в повітрі для того, щоб була тяга, щоб воно все працювало. Там немає вентилятора. І КПД цієї вентиляції дуже низьке, дуже низьке. Воно дуже маленьке КПД. Тому без рекуперації, без промислової вентиляції ви вже вище якогось та рівня не дійдете. Розумієте? Тому про що ви збираєтесь спілкуватися, коли зараз вже 6 вересня, коли вже вночі 4-5 градусів було от цієї ночі в Києві, ну під Києвом, 4-5 градусів тепла. Ще 1-2 тижні і вже зима. Все, яке утеплення? Пізно. Про це треба було думати ще в ту зиму. Ту, не в цю, а в ту. Тому якщо і говорити про утеплення, і збереження енергії там і так далі, і тому подібне, то так. Далі цифри. Є ще цифри. Наприклад, якщо ви підтримуєте в будинку 22 градуси і знизите повітря до 20, ви будете ходити не в трусах, а в спортивному одязі, да, там в зручному, там в носках, в капцях. Ось, то ви спокійненько до 20 градусів можете це понизити. А якщо ви, як європейці, ще одягнете шерстяні носочки, теплі брючки, якусь теплу ковтру, то ви спокійно до 18 це зможете опустити. Але в цьому цікавість. А цікавість в тому, що якщо ми з вами будемо брати, наприклад, 100% енергії, котра нам потрібна на опалювання цього будинку, то ось тут буде вже 115%, а тут буде 130%.
Зрозуміло? Ось, і виходить так, що воно не прямо пропорційне, розумієте? І виходить так, що якщо ви хочете зекономити гроші, опускайте температуру до 18 градусів по Цельсію. Мінімум 30% грошей ви зекономите. І вам не потрібно навіть утеплювати будинок. Достатньо вам буде одягти шерстяні носочки. І цю зиму ви спокійненько пройдете. Тим паче, що спати треба при 18 градусів. Тоді краще сон, і ви краще будете відпочивати. Про що ми будемо з вами далі розмовляти на цю тему. Так, зрозуміло, хлопці. Важкий день в мене сьогодні. Дуже суетливий був.